На літній час Україна традиційно переходить в останні вихідні березня. У цьому році ця дата припадає на неділю 27 березня. Стрілки годинника потрібно буде перевести на годину вперед о 3-й ночі. Довший день, тобто навіть після роботи, от йдеш додому і більше є часу і погуляти, і це більше світло довше. Організм оживає. Да, оживає, да. От в цьому плані, да. Ну, тиждень, звичайно, адаптація має бути. Тепер новини дуже багато читаєш, пізно лягаєш спати, пізно прокидаєшся. Тому я вважаю, що краще, якщо ми перейдемо все-таки на літній час і буде темніти пізніше, можна трошки довше попрацювати і все таке. В Україні вже кілька разів намагалися зупинити переведення годинника. Верховна Рада розглядала законопроект щодо скасування переходу на літній час, проте його відправили на доопрацювання. З одного боку, це добре, оскільки ранок починається швидше, дні стають, відповідно, трошки довшими, тому що не так пізно темніє, але в умовах війни, мені здається, це трошки недоцільно, тому що в нас є важливіші проблеми, і адаптація людей все-таки до зміни часу, вона приходить не відразу, це займає деякий період. Це зовсім не актуально зараз. Ми тікаємо, виїжджаємо за кордон, зараз іде війна. Який літній час? Зараз в умовах війни, чесно кажучи, навряд чи це буде впливати хоч на щось. Хочеться, щоб поскоріше це все закінчилося. Любой переход – це стрес. Всегда дорганізм. Це впливає, так, на вашу роботу? Так, впливає. Дуже. Це погано. Я давно прихильник того, щоб не переводити годинник. Перехід на літній і зимовий час впливає на організм людини. Але цей вплив не є критичним і індивідуально залежить від стану здоров'я кожної людини, переконані лікарі. Перехід на літній час, він дещо скорочує насамперед час сну. Тому десь існує такий певний дискомфорт, який триває приблизно 2-3 тижні. І це ми знаємо, тому що вже з 81-го року фактично регулярно в нашій державі проходить оцей перехід на літній час, так само як потім повернення на зимовий час. В цей період потрібно посилено дбати про свою нервову систему, по можливості уникати великої кількості стресу. Також не варто переїдати чи помітно змінювати свій раціон. Насамперед потрібно чітко організуватися і зрозуміти, що треба десь планувати свій робочий день і свій робочий вечір таким чином, щоб вчасно лягти і вчасно відпочити. Зрозуміло, що дуже важко тепер, в сьогоднішній час, в такому бурхливий інформаційний поток іде через воєнний стан, який пов'язаний з агресією Росії в нашій державі. І люди знаходяться постійно в негативному інформаційному полі, то це, звичайно, буде впливати і на якість сну, на психологічний стан, на стрес і так далі. Психологи ж припускають, що в деяких випадках переведення стрілок здатне викликати депресію, тому треба уважно ставитися до свого психоемоційного стану. Чередування фізичного навантаження і розумової праці, і відпочинка також повинно бути грамотно організоване, особливо для дітей. Для дорослих слід звернути увагу для людей, які мають якісь або ендокринні захворювання, або захворювання серцево-судинної системи, для того, щоб не провокувати там підйоми артеріального тиску. І так далі, і так далі, то людина теж повинна дуже грамотно віднестися до цього переходу. Ну, а далі, коли вже за кілька місяців відбудеться адаптація, то вже звичайний біоритм стане звичайним. За традицією, стрілки переводять двічі в році – восени та навесні. У останню неділю жовтня і в останню неділю березня.